Хто винен в аварії на АЕС Фукусіма в Японії? Чому у США дві перші леді? Хто у США перша леді? Про все це і не тільки в огляді найпомітніших подій дня. Суд японського міста Маєбасі назвав винних у катастрофі на АЕС Фукусіма у березні 2011-го. Це держава і компанія-власниця станції. Урядовці, керівники могли передбачити землетрус і цунамі та попередити аварію, вирішили судді. Свої ж права обстоювали майже 4 тисячі людей, які втратили рідних і травмувалися. Суд зобов'язав виплачувати кожному по 180 євро компенсації щомісяця, поки рівень забруднення не стане таким, як до катастрофи. Внаслідок землетрусу і цунамі на АЕС стався вибух. Радіація потрапила у повітря. З небезпечної зони евакуювали десятки тисяч людей. У Москві помер Алан Чумак. Йому було 82. Себе називав цілителем. Наприкінці 80-х з екранів проводив спеціальні сеанси. Переконував, що заряджає позитивною енергією воду, креми та мазі. Сам Чумак за освітою журналіст. На тодішньому центральному телебаченні пропрацював кількадесят років. Розповідав, надзвичайні здібності в собі відкрив, коли готував серію викривальних матеріалів про екстрасенсів. То хто ж перша леді? Титул не поділили колишні нинішня дружини Трампа Івана та Меланія. Почала ж усе екс-дружина. В інтерв'ю одному з американських телеканалів Івана сказала, що це вона перша леді. Я не хочу викликати якісь ревнощі чи щось схоже, тому що взагалі-то я перша дружина Трампа. Ясно, я перша леді. Гаразд? Нинішня дружина відповіла через свого речника, похвалила себе. Місіс Трамп зробила Білий дім домом для сина Барона і президента. Вона любить жити у Вашингтоні і її шанують в ролі першої леді Сполучених Штатів. Вона планує носити свій титул і роль, щоб допомагати дітям, а не продавати книги. Трамп суперечки не коментував. Він саме грав у гольф із сенатором-республіканцем. З Іваною він розлучився 91-го року. Весілля з Меланією відгуляли 2005-го. Вікторія Череп'юк, новини на Першому.